Довгоочікувана дебютна прем'єра вистави «Наталка Полтавка» Закарпатського обласного театру драми та комедії відбулася з приголомшливим успіхом. Це відмінний старт вже оновленого обласного театру, місцем локації якого став ХУС – столиця Карпатської України. Віками «Наталка Полтавка» за мотивами одноіменної п'єси Івана Кутляревського не сходить з української сцени. Однак хуська «Наталка» зовсім інша. Сценічний простір спонукає відійти від стереотипного сприйняття часу і подій. Адже ця історія могла відбутись будь-де й будь-коли, і вчора, і сьогодні. Тож концепція побудови нової «Наталки Полтавки» ґрунтується на прагненні говорити глядачам мовою модерного театру. Ну, родзинка – це мужність, якою люди на білій плямі вирішили зробити театр. Такої «Наталки» ви ніде не побачите. Якщо ми візьмемо у всеукраїнському фестивалі до 200-ліття участь, то вона буде перлиною того фестивалю. Тому що ми пішли в глибину, в сутність української душі, української ментальності, міфів українських. На просто сучасно. Режисер Сергій Архіпчук сміливо поєднав жанри театрального мистецтва, використавши при цьому принцип декупажу, тому сюжет, наповнений сценічними епітетами, символами, звуками та кольорами, набуває разючого осучаснення, а сценографія художника Ігоря Білецького далеко не ілюстративна, а дієва. Костюми Лариси Гончарової об'єднують минуле і сучасне. Щодо гри акторів, то без зайвих слів гра блискуча, і це незважаючи на те, що більшість з акторів вперше на театральній сцені. Це для мене взагалі нова діяльність, тому що з театром я лише так теоретично знайома. Роль насправді мами для мене знайома, тому що я мама двох діток. Трошки треба було освоїти театральну професію, це було важкувато. Але якщо повірити в обставини, в яких ти перебуваєш, то цілком можливо зіграти роль терпелихи мами-донечки, яка страждає за своїм коханим. Хто знає, як буде в майбутньому, у мене теж донечка. Ну, нелегко спочатку було, тому що практично ніхто не прийшов у школу такого акторського майстерності, але завдяки нашому режисеру, завдяки нашим багатьом таким відомим тренерам з Києва, ми, звичайно, освоїли цей фах. Ну, але я думаю, що настільки був професійний підхід з боку режисера, що ми абсолютно не могли не втілитись. Герої музичної п'єси, окрім акторської майстерності, демонстрували глядачу свої вокальні здібності. Голоси акторів настільки сильні, що аж до мурах. Актори вжились в свої ролі настільки, що не повірити їм було неможливо, тому музичне дійство без антракту затамувало подих глядача аж до заключної сцени. Було дуже легко, тому що Наталка – це я – це Наталка. Десь було важко, тому що режисер хотів чогось такого великого від нас, людей, які з акторством дуже далекі. Все ж таки, я людина, яка співає, я як співачка, а як акторка я в собі відкрила тепер. Я в Хусті, будинку культури, ще такого залу не бачив, не чув і не знав. Це був уважний глядач, який спостерігав за тим, що відбувається на сцені, що відбувається під час дії, а не займався своїми справами. Особливого шарму виставі додав і оригінальний склад оркестру та своєрідний підхід до осмислення класичної спадщини. Миколи Лисенка, до слова, до роботи колективу долучився і один з найавторитетніших аранжувальників краю Віктор Чаусов. Тож дебют театру відбувся і позитивних вражень від побаченого вдосталь. Та я вже настільки давно був в театрі, і сьогодні, ну, емоції переповняють. У нас наразі практично готова вже кошторисно-проєктна документація. Ми отримуємо незабаром тиждень-два експертизу, проводимо тендер і розпочинаємо повністю перебудову цього приміщення. Тож обласний театр буде працювати в Хусті. Під нього реконструють будівлю колишнього Хуського районного будинку культури. Відтак Хуст повертає собі театральну славу. Нагадаємо, обласний театр до столиці Карпатської України переїхав після того, як театр у Мукачеві став комунальним. У Мукачеві керівники міста вирішили, що мукачевцям та гостям міста достатньо комунального театру. Очевидно, їм краще, щоб театр фінансувався за кошти міста, а не області. Адже у Мукачеві вже всі питання вирішені, гроші нема куди дівати. Напевно, так думають ті, які приймали такі недолугі рішення.